Недобрий ранок у Кривому Розі. В ніч на 14 липня Російська Федерація спрямувала по місту кілька дронів камікадзе «Шахед». Внаслідок вибухів постраждали понад 40 будинків. І це лише у Довгинцівському районі. Відтепер 14 липня, як свій другий день народження, разом зі своїм чоловіком, напевне, святкуватиме пані Катерина. Один з пекельних мопедів влучив не далі, ніж у двох десятках метрів від її будинку. Чоловіком спали на полу, і мені здається, це нам більше допомогло. Вибух обірвав лінії електропередач. У повній темряві подружжя перебиралося до більш безпечного місця – ванної кімнати, де й чекали, поки загроза мине. Хлопці, МЧС, вони приїхали дуже швидко. Вони зразу додому почали питати, всі живі, всі були живі. Ми не постраждали, хоча у лампах було дуже куча скла. І досі від страшних прильотів не може оговтатися місцева мешканка Тетяна. Каже, дуже злякалася за людей, бо тут навколо самі лише житлові будинки, приватний сектор. Те, що ніхто не загинув, називає дивом. Саме головне, я молила Бога, щоб це не жилий будинок, бо розуміла, що це десь біля, і тут ці двохповерхові будинки, де живуть все ж такі люди. Хочу тільки одне сказати, щоб їм там не спалося. Нашим не сусідам, я не знаю, хто вони такі. Це не перший ворожий прильот по Довгинцівському району. Тож, за вже відпрацьованою схемою, неподалік від місця влучання розгорнули штаб надання допомоги, де постраждалим безкоштовно видають матеріали для відновлення пошкоджених осель. ОСБ-плити, дошки, шифер, плівку, монтажну піну тощо. Для усунення наслідків також задіяли комунальну техніку. Насамперед, бригади райвиконкому працюють вже 6 ранку по всім адресам. На зараз вже 45 адрес, які постраждали, буде виплачуватися матеріальна допомога з міського бюджету, буде надаватися матеріали з резервного фонду нашого міста. Тому всі люди, які постраждали в даній пригоді, всі будуть підтримані містом. Дісталося від російських дронів не тільки приватному сектору. Заходьте. Заходьте. Світок, все повалилося, все на ось що робиться, що роблять. І на лікарствах. Ну, подивіться, скільки сидів на лікарствах і оце. Пані Валентина живе у цьому будинку вже з півстоліття. Каже, як тільки почула страшний гуркіт, попрямувала до коридору, де й перечекала нічну атаку ворожими дронами. Вибухова хвиля пошкодила вікна у її квартирі. Страшна ніч була, в час 55, як бабахнуло, я думала, я якраз в цій кімнаті спала. Перший нічого, а другий і вибило два стекла, прямо вирвало. Жутко, страшно, я не знаю, я одна в квартирі. Ну, злякалася, не знаю. Тепер не знаю, що робити і що далі, як. Дуже страшно було, дуже. Не встиг відкрити бізнес, як вже поніс перші збитки Гіпан Максим. Підприємець придбав приміщення та обладнання для стоматологічного кабінету. Облаштував усе для відкриття, але після цієї ночі доведеться починати усе спочатку. Наше робоче місце нинче не пригоже для справи, для нашої. Дуже шкода, що русський мір ось так працює. Шкода людей у всьому домі. Шкода. Всього шкода. Нема слов. За останніми даними, у місті в результаті атаки шахедами зафіксували руйнування більш ніж 70 багатоповерхових та приватних будинків, а також 20 об'єктів бюджетної сфери – лікарні, школи, садочки тощо. Збитки тільки підраховуються. З населенням працюємо, видаємо матеріали, а також готуємо прийом пакетів документів для того, щоб оформити заяви на отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. Це вже зрозуміла практика для міста Кривого Рогу. Ми завжди допомагаємо мешканцям максимально локалізувати та усунути наслідків таких атак на місто Кривий Ріг. В цьому випадку буде також не буде виключення, і фактично вже сьогоднішнього дня в кожному з районів, і в Довгинцівському, і в Саксанському районі, вже почали самого ранку працювати штаби. Розмір матеріальної допомоги з міського бюджету є індивідуальним. Його розраховує спеціальна комісія відповідно до завданої шкоди. Очікується, що грошову допомогу постраждалі почнуть отримувати вже з наступного понеділка.